Усім привіт! Знайомтесь, це Meizu 16TH. Колись один з найкращих смартфонів за співвідношенням ціна-якість. Але ж у нас зараз кінець 25-го року. 7 років! 7 років, Карл, пройшло з моменту його випуску. Я й сам в шоці, як швидко летить час. Цей малий народився ще у 2018 році. І щоб ви розуміли рівень моєї прив'язаності, він був основним моїм смартфоном з 2019 по 2023 рік. Я з ним жив, їв і спав. Ну що ж, давайте подивимось, чи залишився порох в порохівницях, чи це вже просто музейний експонат. Почнемо з того, за що ми його любили найбільше. В першу чергу це зовнішній вигляд. Слухайте, він і досі виглядає смачно. Meizu тоді викотила 3 кольори. Чорний, такий як у мене, можна сказати, що це сувора класика. Білий, а також був синій градієнт. От синій, чесно скажу, на мій смак був просто вогонь. Корпус у Meizu скляний, тонкий, з цими приємними заокругленнями. Береш у руку і прямо кайфуєш. Ергономіка рівень Бог. Рамка металева, солідна. Щоправда, як показав час, є нюанс. Під чохол набивається пил і залишає, можна сказати, такі собі татуювання на пам'ять. Спереду 6-дюймова Super AMOLED матриця від Samsung з роздільною здатністю Full HD+. І головне, дивіться сюди. Ніяких вирізів, ніяких монобрів, ніяких дірок в екрані. Сам екран займає 91% поверхні, а зверху і знизу ідеально симетричні рамки. Фронталка на 20 мегапікселів акуратно схована у верхню смужку. Як на мене, це рішення навіть в 25-му році виглядає приємніше, ніж чубчики у найновіших айфонів. Стиль. Картинка соковита. Кольори бомба. Але тут є величезне але, про яке просто неможливо мовчати. Ця модель має родову травму, проблему зі шлейфом дисплея. Ви можете його не впускати, пилинки з нього здувати, а він в один прекрасний момент скаже «Привіт!» і видасть зелені смуги вздовж всього екрану. Спочатку вони можуть зникати, типу пожартував, але потім повернуться і приведуть з собою друзів. Лікується це тільки повною заміною дисплейного модуля. Дорого, боляче, неприємно. Але давайте повернемось до приємного. Верхня рамка. Там живе розмовний динамік, він же другий для стерео. І отак, світлодіод для сповіщень. Як же зараз цього не вистачає більшості смартфонам. Він блимає, і ти знаєш, що тобі хтось написав, не вмикаючи екран. Магія, яку ми втрачаємо. Ззаду все по феншую. Камери розташовані вертикально по центру. Основна на 12 мегапікселів, а додаткова на 20. Під ними фірмова фішка Meizu – кільцевий спалах на 6 діодів. Виглядає досить стильно, світить потужно. Давайте пробіжемось по гранях. Зліва лоток під 2 Nano SIM. Зв'язком тут проблем немає. Ловить стабільно, всі наші бенди на місці. 4G також літає. Справа кнопки гучності та живлення. Все на своїх місцях, пальці їх самі знаходять. Знизу основний динамік, USB-C, він тут старенький 2.0, мікрофон, а також кожного разу, коли дивлюсь, аж в серці щемить. 3.5 міні-джек для навушників. Жива легенда. Можна встромити дротові вуха і кайфувати від якісного звуку. Вердикт по дизайну. В руці це, мабуть, найприємніший смартфон, який я коли-небудь тримав. Крапка. Що ж під капотом у дідуся? Тут у нас стоїть 845-й дракон з частотою до 2,8 ГГц. Графіка Adreno 630. Колись це був монстр. Пам'яті відсипали теж непогано. Були версії на 664, 6128, рідкісний звір на 8128 чи навіть 256, хоча у нас на ринку я таких не зустрічав. Пам'ять на той час була швидка, це UFS 2.1. Слоту під карту пам'яті немає, змиріться, зате є Bluetooth 5.0 з підтримкою крутих кодиків, aptX та LDAC. Аудіофілам привіт! Щодо синтетики, Antutu я встановив, але Meizu не зміг завершити тест, тому прикріплюю вам скріншот з останніми результатами, які я зміг знайти. А от Geekbench він нормально переварив, тому ми можемо побачити, що в синглкорі цей Meizu набирає 550 балів, а от в мультикорі вже 2045. Для системи цього вистачає, але звісно сьогодні це вже не космос. А тепер про біль. У 16 є один фатальний недолік.
Тут немає NFC. Ви чуєте? Флагман 2018 року не отримав безконтактну оплату. Це було тупо навіть тоді. А зараз, коли ми платимо годинниками та каблучками, це виглядає як знущання. Такі вони Meizu. Зробили шедевр, але забули про щось важливе. Якщо з відсутністю NFC ще можна якось змиритись, то підтримка від виробника це просто плювок в душу. В душу. Глобалка 16TH вийшла на Flyme 7.1 на 8 Android. І знаєте, яким було останнє велике оновлення? Барабанний дріб Flyme 7.3 на Android 8.1. Все, фініта ля комедія. Патч безпеки останній раз прилітав 1 березня 2019 року. Тобто вони навіть рік його нормально не підтримували. Це просто якийсь іспанський сором. Ось ми й дійшли до найболючішого місця – ахілесової п'яти цього красення. Акумулятор всього на 3010 мАч. Він підтримує швидку зарядку M-Charge, але вона всього лиш тут на 24 Вт. Заряджає з 0 до 60 десь за півгодини до сотні за годину 20. На фоні нинішніх айфонів і самсунгів Samsungів цифри наче й непогані, враховуючи, що йому вже 7 років. До речі, мій рідний блок живлення героїчно загинув ще на 3-й рік роботи. Ну і успішно відправився на смітник. Welcome. Цей малюк-акумулятор навіть новим не міг дожити до вечора при активному користуванні. Сьогодні хочеться просто плакати. Давайте подивимось в акубатері. Ось така залишкова ємність. Останні 2 роки він просто лежав. Це деградація за 5 років активу. На сьогоднішній день він видає не більше 3 годин активного екрану на добу. Що можна сказати за YouTube? За годину перегляду на максимальній яскравості він втрачає в середньому 18%. Ігри? Та за ігри забудьте. На цьому акумуляторі це смішно. Його максимум в 2025 році це дзвінки, трохи телеграму і молитись, щоб дожити до розетки. Трохи про сканер відбитків. Він тут підекранний. Тоді вони ще тільки починали з'являтися в смартфонах, і в Meizu нормально він не працював. Ні, серйозно, він часто тупить навіть чистими руками. І це я мовчу про вологі чи брудні. Колись побачив рекомендацію зареєструвати один палець кілька разів. Так, це трохи допомагає, але з сучасними сканерами він і близько не стоїть. Він мене реально бісив. Добре, що є розблокування по обличчю. Не дуже надійно, але най буде. Звук. Ось тут Meizu постарались. Маємо 2 динаміка, які утворюють стереопару. Основний, який знаходиться внизу, він басовитий. Верхній дає чистоту. Звучання мед. Тут стоїть виділений ЦАП і підсилювач. Слухати музику чи дивитись відоси – це чистий кайф. Вібромотор встановлений лінійний, M-Engine. Це типу аналог Taptic Engine від Apple. Ніякого противного дзищання, тільки чіткі, приємні постукування. Ти прямо відчуваєш, ніби клацаєш фізичними кнопками. Це вже рівень. Давайте перейдемо до десерту. Це те, що я люблю найбільше. Камери. Фронталка на 20 Мп зі світлосилою f2.0. Ось вам приклади з неї. Відео на фронтальну камеру Full HD 30 кадрів на секунду. На жаль, Meizu 16TH на фронтальну камеру 4К не вміє записувати. Дивимось, який динамічний діапазон. Перевіримо стабілізацію. Також для порівняння додаю свій iPhone 13. Відео на фронтальну камеру iPhone 13 4К 30 кадрів на секунду.
Стабілізація. Погода сьогодні крута. Ну що скажете, старий ще може? Основний модуль це Sony IMX 380 на 12 мегапікселів з апертурою f1.8. Телевик на 20 мегапікселів Sony IMX 350 зі світлосилою f2.6. Маємо двократний оптичний зум і трьохкратний гібридний. Так, сенсор основи тут розміром всього лише 1 на 2,3 дюйма. Це вам не сучасні дюймові монстри, але давайте глянемо на реальні фото. Ось що він видає в день. Перевіримо, як Meizu пише 4К без стабілізації. 2х оптичний зум. Ось так Meizu знімає Full HD 30 кадрів на секунду. Тут можна увімкнути стабілізацію. Подивимось, чи є різниця між 4К та Full HD стосовно стабілізації. Ось двократний оптичний зум. Ось трьохкратний гібридний. Повертаємось на 1х. Як вам результат в порівнянні з айфоном буде? Також для порівняння додамо iPhone 13. Ось так пише iPhone 13, 4К 30 кадрів на секунду. Дивимось на стабілізацію. Два х. Один х. Також в iPhone є ширококутна камера. Meizu ширококутної камери немає. Термінове включення. На жаль, причина не дуже хороша. Я не зміг закінчити тест камери на вулиці через те, що Meizu просто вимкнувся. Було близько 11 градусів морозу. Він пропрацював 15, можливо, ближче до 20 хвилин і вимкнувся. Хоча заряд в нього був в межах 80%. Тут різко він показав 0 і перестав вмикатись. iPhone працював далі. Буквально декілька відсотків всього лиш заряду в нього забрало. Він показав себе на морозі набагато краще. А от Meizu не дав нам змогу записувати далі. Через це ми переходимо до квартири. Будемо вже якось справлятись тут. В кімнаті я зробив ось таке тьмяне освітлення, яке забезпечує одна LED-лампа на 6 Вт. Почнемо з фронтальної камери. Також давайте подивимось на відео. Ось так записує фронтальна камера Meizu 16TH Full HD через те, що 4К він не вміє знімати на фронтальну камеру в поганих умовах освітлення. Світить всього лише одна лампа на 6 Вт. Перевіримо стабілізацію. Що ж в цих умовах демонструє iPhone 13? Запис на фронтальну камеру iPhone 13
4К 30 кадрів на секунду. Давайте перевіримо стабілізацію. Ну що, як вам? Краще, ніж у Meizu? Ну і звісно, глянемо на основні камери наших піддослідних. Фото на 16TH. А ще у мене виникло бажання зробити декілька фото на Google камеру Мейзухи. Ну вона дійсно демонструє кращі результати. Власники 16-ки активно використовували напрацювання Google. Продовжуємо тест камери в поганих умовах освітлення. Ось кімнату освітлює лише одна лампа, яка направлена вгору. Здається, там 6 Вт, якщо я не помиляюсь. Також прикріплю фото лампи. Бачу багато шумів. Нагадую, відео 4К 30 кадрів на секунду на Meizu 16TH. Зараз спробуємо приблизити. Ось 2х оптичний зум. Багато шумів. Ось 3х гібридний. Перевіримо стабілізацію. Також давайте спробуємо стабілізацію на оптичному зумі 2х. Ну, як на мене, то не дуже результат. Нагадую, на 4К стабілізація відсутня. В налаштуваннях камери це зазначається. Давайте глянемо на основу айфона. iPhone 13, запис 4К 30 кадрів на секунду в поганих умовах освітлення. Спробуємо приблизити так, як на Meizu. Ось у нас 2х. І приблизимо максимально до 3х. Повертаємо до одинички. Давайте спробуємо, як працює стабілізація. Здається, тут результат набагато кращий. І можна ввімкнути 0,5х. Тут є ультраширококутна камера. На Meizu вона відсутня. Так, звісно, в таких умовах результат не дуже, але краще нехай вона буде. Бажано знімати на неї вдень. В таких умовах результат поганий. Що можете сказати? Вартий iPhone огляду про актуальність в 26-му році чи ні? Давайте робити висновки. Що по грошах? На старті в Україні за нього просили приблизно 470 баксів. Це десь 13 тисяч гривень. За базу на 6,64. Та $550 це десь 15 тисяч гривень. За 8,128. Зараз знайти його живим той ще квест. Бачив на OLX варіанти за 3-4 тисячі, $70-95. Чи варте воно того? За ці гроші ви отримуєте тактильний оргазм від корпусу, шикарний звук, нормальний екран, якщо правда пощастить зі шлейфом, і все ще адекватну камеру. Але в навантаження ви отримуєте мертву батарею, древній Android без оновлень, відсутність NFC і жахливу автономність. Колись Meizu 16TH був офігезним, одним з найкращих, але час і жахлива підтримка компанії його вбили. Якщо ти фанат і колись дуже хотів 16TH, то не жмись, купи вже його нарешті. Але як телефон для життя в 25-му році, біжіть дурні, біжіть, я б точно його не брав, тож Meizu залишиться в минулому. Але це лише один кадр нашої історії. Наступний уже готується. А пахне як вкусно.